Прем'єрний показ стрічки «Гіркі жнива» відбувся в Івано-Франківську. Це перша повнометражна стрічка про Голодомор, яку покажуть у багатьох країнах світу. Франківські глядачі розповіли про своє враження. Головне, аби воно було більш-менш достовірно і дуже приємно, що знімаються фільми на таку тему, і про це розказується на цілий світ. По-перше, гордість за те, що нарешті, можливо, висвітлили ті події, які були в нас. А по-друге, це дуже, я не знаю, як цей український синонім, і ошарашує просто, неймовірно, вражає. Дійсно, приголомшує та своєю реальністю. Я вважаю, що фільм теперішній час дуже актуальний в зв'язку з подіями, які відбуваються зараз в Україні. Дуже добре, що висвітлили події, які відбувалися, хоча це тільки дуже маленька частинка, і мені здається, фільм для мене дуже важкий, психологічно дуже важкий, але насправді це показано, напевно, 10% всього жаху, який відбувався на той час в Україні. Ролі звичайних українців, яким випало жити у часи Голодомору, зіграли відомі голівудські та українські актори Олександр Букатюк, Роман Струк, ТРК «Карпати». Я завжди